Зараз до нашого ефіру долучається Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, доброго дня. Пане Юрію, дозвольте таке питання трохи філософського штибу. Які досягнення мають повітряні сили на сьогодні? Ну, власне, дуже поставили мене таке становище, я можу довго говорити про це. Тому я маю на увазі, яка оперативна ситуація в небі над країною і які цілі було ворожі знищено? Ну, бачите, порівняно ніч пройшла більш-менш тихою, так, але все ж таки на станом на вчора ви показували сюжет із Сум, так, де дійсно сумно, що дійсно гинуть люди, і надалі дрони камікадзе продовжують атакувати. За вчорашню добу загалом, якщо підрахувати ударних дронів, це ударні дрони іранського виробництва Шахет та російського Ланцет. Їх знищено 20 за вчорашню добу, а й плюс 6 розвідувальних БПЛА, типу Орланів, там Суперкам та інші. Оце, власне, такий результат бойової роботи за вчора. Ну, на жаль, були прильоти, дійсно, тут співчуття загиблим на Сумщині. Ну, взагалі, по здобутках говорити дійсно можна багато, тому що сьогодні повітряні сили виконують дуже важливу роль захисту від російського тероризму наших міст, нашої країни. В цілому лінії фронту. Ну і також льотчики, як бачите, окупант все більше потерпає, все більше його зникає з карти світу, так, від ударів наших пілотів, американської зброї, зокрема. Я хочу нагадати, що сьогодні день Незалежності Сполучених Штатів Америки. Зараз Америка тільки прокидається, в них день починається трішки пізніше, але ми вже вітаємо наш народ. Зробив це і командувач повітряних сил на своєму телеграм-каналі, де, власне, звернув увагу на те, що саме американська зброя та зброя інших партнерів допомагає Україні відстоювати незалежність. Це те, що здобувалося американським народом вже давно, сотні років тому. І сьогодні Україна теж бореться за своє виживання із тоталітарним російським режимом. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Чук подякував уряду та народу Сполучених Штатів за підтримку в цей важкий час. Я наголосив, що воїни сьогодні успішно використовують американське озброєння, щоб захистити українців. І, як сказав командувач, що щойно доповіли йому, що підписані бомби та ракети, це ракети JDAM та HARM американського виробництва, підписані саме 4 липня, уже досягли своїх цілей на окупованій території. І ще раз сказав, що нам треба більше такої якісної високоточної зброї, і ще більше нам потрібен літак F-16, щоб здобути нарешті і нам нашу таку довгоочікувану незалежність. Ну, от, власне, якщо ви заговорили про F-16, а я повністю пристаю на те, що ви сказали про американську допомогу, так, це дійсно дуже надважливо. І тим не менше, що стосується F-16? Це, ну, точно головна тема в контексті повітряних сил. Як би ви прокоментували слова військового комітету, голови військового комітету НАТО, адмірала Роба Бауера? Він в коментарі, буквально нещодавно, можливо, напередодні, в коментарі британській радіостанції, вона називається LBC, він заявив таке, зокрема, що Сили оборони України не отримають від країн Заходу винищувачі F-16 до завершення контрнаступу проти російських окупаційних сил. І що дискусія про винищувачі є важливою, але її не буде вирішено в короткостроковій перспективі для цього контрнаступу. От з іншого боку, ви напередодні заявили, що потрібно якнайшвидше форсувати західні літаки, у нас все готове, льотчики готові, хоч завтра виїжджати на навчання. В чому ситуація? Чи вповільнюють процес наші партнери? І чому, якщо так? Ну, бачите, про це, мабуть, не я маю казати. Це вже сказав президент України, це сказав головнокомандувач у нещодавніх зверненнях, в тому числі в американській пресі. І дійсно, ми не можемо так тиснути на партнерів, тому що дійсно залежимо від багато від їхньої допомоги. Але є певне розуміння, що на Заході є люди, які схиляються до того чи іншого варіанту. І нам потрібно, щоб більшість на Заході пристало все ж до нашого варіанту. У нас іде війна, у нас гинуть люди. І зволікання з процесом, чи то передачі винищувачів, чи то підготовки наших пілотів, призводить, на жаль, до людських жертв, як наших захисників, так і мирного населення.
Тому Україна буде за F-16, це рішення вже, в принципі, прийнято. Коли, як і після якого наступу, контрнаступу, ми ведемо зараз наступальні дії. Поняття контрнаступ, це вже стало просто трошки не так коректно використовувати. На сьогоднішній день ідуть і оборонні, і атакувальні дії на різних фронтах по-різному. Саме тому ми йдемо своїм шляхом. Ми повинні зрозуміти, що без процесів, які необхідно пройти, а це навчання пілотів, інженерів і інші процеси, підготовка інфраструктури, передача поки неможлива. На це потрібен час. І звернення нашого вищого військово-політичного керівництва до наших партнерів, щоб цей час не затягувався там, де його можна прискорити. Я думаю, що саме в тому йде комунікація на сьогоднішній день. Але ж чи правильно ми розуміємо, що літаки поки що не передають нам, але вже зараз можна почати навчання пілотів? І чому це досі не сталося? Чи не затягується початок навчання? Я вже частково відповів на це питання. Наші представники командування повітряних сил та інших відомств і Міноборони і так далі займаються цим питанням щодня і перебувають за кордоном, вивчають бази і ведуть консультації з партнерами, де, на яких підставах, хто буде навчати. У нас же є авіаційна коаліція, так, яка зрозуміла, що в консультаціях з нами проводить роботу планування, графіки, де, на якій базі будуть навчатися. Чимало країн мають навчальні бази, центри, і мова йде про хто, де, на які, в якій кількості зможе прийняти наших пілотів для навчання. Як відомо, багато країн вже переходять з F-16 на більш сучасніші літаки, тому, можливо, є нюанси. Тому із цією пропускною можливістю. Саме тому це питання зараз наразі вивчається. Я думаю, що будуть все ж таки скоро і заяви від наших партнерів. Тому що зараз заяви лунають щотижня такі, як ми бачимо, що мене постійно і колеги наші завжди запитують. Пане Юрію, кажуть, розкажіть, де ж пілоти вже навчаються? От президент однієї країни, прем'єр-міністр іншої постійно заявляють щотижня про те, що вже почали навчання. На жаль, ні. Процес пішов, але навчання ще не почато. От, власне, такі маємо реалії, але очікуємо позитивних рішень. Ну і якщо дозволите, дуже коротко, я би ще поставив питання про все ж таки про літаки. Справа в тім, що, здається, ще всередині червня Україна надіслала запит Австралії. Там 40 F-18 винищувачів, здається, з 21-го року стоять на складах. І, в принципі, Австралія, наскільки я розумію, не проти нам їх була би якимось чином передати. А наскільки це ймовірно, наскільки це реально зробити? Бачите, усі запити, які Україна надавала, вони є, вони сформовані. Я не можу нічого казати про F-18, але Україна розглядала і буде розглядати надалі і інші типи авіаційної техніки, які б могли посилити бойові спроможності авіації повітряних сил. F-16 – це легкий багатоцільовий літак, як винищувач, з одним двигуном і має певний радіус застосування і озброєння, яке може взяти. Тому багатоціональний винищувач із двома двигунами, такі як F-18 чи F-15, чи Єврофайтер, Тайфун, чи інші, це літак, який вже має більше спроможностей, тобто більший радіус застосування, може нести більше озброєння. Тому як другий тип літака на озброєнні цілком імовірно буде розглядатися. Але на даному етапі ми не можемо розпорошувати всі сили та засоби. Коли ми ведемо бойові дії, нам потрібно визначитись, і ми визначились із тим літаком, який може якнайшвидше прийти і якнайшвидше забезпечити нам перевагу в повітрі і надати підтримку наземним військам. Це літак F-16, який є де взяти і який ми можемо освоїти в короткі терміни. Пане Юрію, вам дуже дякую, як завжди, за вашу роботу, за ваш час і за цю розмову. Це Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.